Доброго дня! Ми розпочинаємо програму «Поради психолога». В цій програмі ми будемо висвітлювати такі питання. Проблеми сім'ї, індивідуальні проблеми, проблеми дитини, суспільні проблеми. Отож, ми будемо ділитися досвідом і своїми знаннями. І тема, про яку сьогодні я б хотіла розповісти – віртуальне спілкування. Найбільш популярним стає зараз відеозв'язок через веб-камеру. Бо так, якби воно начебто воно найбільш наближене до реального спілкування. Приклад, який стався у однієї зі сім'ї. Жінка поїхала за кордон і декілька років була за кордоном. Приїжджала на Україну двічі на рік. Син спілкувався з мамою тільки через скайп. Тобто спілкування відбувалося, родинне спілкування в інтернеті. І коли мама запитувала сина, як його справи, він говорив завжди, що в нього все дуже добре. Він гарно вчиться, він має друзів, займається спортом, а насправді все було зовсім не так. Він школу прогулював, бо однолітки його не сприймали. Погано вчився, не займався спортом. Але якби мама була поруч, вона би замітила проблеми підлітка. А так вірила синові на слові. Батько хоча був поруч, але він настільки був сильно зайнятий своєю роботою, що просто проблем підлітка не помічав. А сам підліток говорив так: «А що мені, чим мені мама поможе? Вона і так не приїде». Ось, і тому камера, веб-камера не дає реальності ситуації. І ілюзія в тому, ми ніби, можливо, можемо бачити на екрані монітора часто людину, і створювати ілюзію, ніби вона поруч, а насправді це зовсім не так. Малесенькі діти на несправжність такого спілкування дуже добре розуміються. Теж один випадок. Мама розказувала про свою 3-річну доньку, що її донька зовсім не хоче спілкуватися з батьком по скайпу. Вона начебто його не впізнає. Але насправді дитина дуже швидко зрозуміла, що це якесь таке несправжнє спілкування, що тато не може дати ляльку, яку він купив і показує на екрані монітора, що тато не може з нею щось смачненького поїсти, просто побавитися. І вона сказала: «Ні, це не мій тато, я з ним бавитися не хочу». Ось, а особливість дитячої психології в тому, що вони живуть тут і тепер, а не те, що буде через півроку чи через рік. Для них дуже важливо дотики, обійми. Які етапи переходить дитина, коли змушені батьки виїжджати за кордон на заробітки? Перший етап – діти страждають, плачуть. Другий етап – діти агресують, бунтують. Мені боляче. І третій етап – йде опрацювання втрати, повна байдужість, ніби батьків і ніколи не було. В залежності від психіки дитини, ті етапи відповідно проходять. Проходять вони по-різному. Можливо, через 3 дні пройти, можливо, через півроку чи через рік. Чим слабша психіка, тим швидше ті етапи проходять. Чим менше дитина, тим слабша психіка і, відповідно, ті етапи швидше проходять. Тому стосунки можна підтримувати через скайп, але тільки на короткий час. А далі йде згасання стосунків. Тому що найважливіших мімічних реакцій, тепла близької людини, жоден комп'ютер передати не може.